Доброго ранку, 8:30 в Україні. В ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля. Випуск новин в студії, ведуча Світлана Поробок. Пам'ятка архітектури. Старовинна церква в селі Свічна Летичівського району руйнується та потребує ремонту. Про це каже історик та археолог Сергій Шпаковський. За словами Летичівського селищного голови Ігоря Тисячного, громада шукає кошти для збереження пам'ятки. В якому стані храм сьогодні, бачила моя колега Леся Боровець. У 18 столітті на цьому місці стояла дерев'яна церква, яку розібрали та перенесли в інше село. Натомість наприкінці 19 століття спорудили храм, який зберігся донині. Це церква Святої Анни, каже місцева жителька 79-річна Олена Нечаюк. За її словами, церква у селі Свічна перестала функціонувати під час війни. Вона вже не працювала в війну, її розбило. То це її там підлогу, усю вже ремонтували, хлібокомора була. Знаю, що 3 роки. Дід збирав гроші по Україні. Зараз би то він не зібрав, бо його за 3 рублі вбили, щоб знали, що він збирає. А він 3 роки збирав. А мій батько перший брав шлюб в церкві. Під час Другої світової війни нацисти частково розібрали храм, прихопивши дерев'яні балки для переправи через річку Південний Буг, розповідає заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. За його словами, з 2013 року церква Святої Анни має пам'яткоохоронний статус. Вона є, ну як бачимо, унікальним таким зразком будівництва саме того періоду. Це дійсно і стиль, і напівколони, які ми бачимо, хрестоподібна, з дзвіницею, однокупольна. Це був би унікальний туристичний об'єкт, куди б їхали люди, враховуючи, що тут і поруч є, в Новокостянтинові костел, церква, у нас пам'ятки архітектури і давні історичні місця, городище, літописне місто Кудин теж поруч, унікальна природа, річка Південний Буг. На його думку, до реконструкції пам'ятки потрібно залучати кошти громади та меценатів. Тут потрібно проводити роботу з депутатами якраз, з меценатами, які, ну, повинні б виділити якусь частку коштів на реставрацію цього храму, хоча б перекрити дзвіницю і купол поставити, щоб не текло і не було далі руйнації. У Летичівській громаді планують на наступну сесію селищної ради винести питання про необхідність виділення коштів на ремонт покрівлі церкви Святої Анни у селі Свічна, каже начальник відділу культури, національностей та релігії Оксана Морозова. Ми, розуміючи, що це є наше культурне надбання, що це те, чим жили наші діди і прадіди, це те, чим мають пишатися наші діти і наші внуки. Ми будемо намагатися робити все для того, аби утримувати такі споруди в належному стані. Хоча б зберегти верх, я не знаю, купол, щоб не затікало туди і не руйнувалася вона до кінця, бо це дійсно унікальна споруда. У Летичівському районі це єдина церква в такому стані, але грошей на реконструкцію громади поки що немає, каже Летичівський селищний голова Ігор Тисячний. Недавно ми там були, дивилися, і, ну, гарно побудова, все, якісна вона, все, ну, але руки беруть свої. Щоб щось зробити, я маю на увазі за священників, долучити громади і разом з людьми це зробити, ніхто цього не робить. Я думаю, на все воля Божа, і ми його зробимо спільними зусиллями. Вартість робіт буде відома після того, як складуть проектно-кошторисну документацію, на яку також потрібні кошти. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини. Донаєвецька міська ОТГ отримує майже 1 мільйон гривень на ремонт спортивного комплексу поблизу школи, повідомляє консультант проекту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра. З її слів, на офіційному порталі уряду оприлюднено розпорядження Кабінету міністрів України від 5 липня цього року про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим на створення та ремонт спортивних комплексів при загальноосвітніх навчальних закладах. Всього в Україні розподілено 150 мільйонів гривень, із яких понад 113 мільйонів спрямовані до бюджетів міст та об'єднаних тергромад. Серед громад, яким розподілено субвенцію з державного бюджету, Донаєвецька міська ОТГ. Вона отримає понад 911,5 тисяч гривень. Всеукраїнський фестиваль «Гальчевський фест» вперше відбудеться під відкритим небом у Хмельницькому. Захід триватиме 2 дні – 26 і 27 липня – на 2 локаціях – в молодіжному парку і виставковій залі школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Про це повідомив засновник фестивалю «Гальчевський фест» Валерій Гладунець. Наш випуск завершено. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. Зустрінемося о 13:30.